Софія Київська, Михайлівський собор, Києво-Печерська лавра, Хрещатик та Андріївський узвіз – місця номер один для туристів як українських, так і іноземних. Але у столиці є й такі місця, про які навіть самі кияни не завжди знають. Вольєр із круками, прихована мозаїка 70-х років, раритетний автопарк, будинок на одну квартиру та вікові замки баронів. Олександр Мельник розкриє секрети невідомого Києва. Київ – місто таємниць. Чи не кожен маленький дворик у центрі – історична скарбниця? По вулиці Терещенківській – музей західного і східного мистецтва. Чудернацька мозаїка надійно захована у дворі. Тут і радянська київська Мадонна, і каштани, і навіть кочегар. Руку до цього доклав, власне, сам директор цього музею. І він, кажуть, приходив кожен день на роботу, в 8-й ранку передягався в робочий одяг і просто так сам собі ось клав цю мозаїку. У дворі вулиці Пушкінської – раритетний автопарк. Місцевий мешканець не хотів розлучатися зі своїми 50-річними «Волгами», тож припаркував їх під будинком. В цьому ж подвір'ї, на перший погляд, напівзруйнована будівля. Насправді, повноцінний будинок, в якому лише одна квартира. Ще у центрі столиці можна подивитися на круків. І для цього не обов'язково йти в зоопарк. Як вона мліє буквально, того, що коли її чухають. Корбін з'явилася тут ще у 91-му. Ці створіння розумні, мають гарну пам'ять та погані манери. Достатньо забавне животне, тобто там отут ці парочки, і вони такі поспокійні, а вони тут, якщо неаккуратно з ним будете вести, можете пальці вам поотгризати. А ці то взагалі подейкують, що вони навчилися копіювати звук сигналізації машини. І що так гралися над місцевими жителями, що приїде місцевий житель, поставить машину, піде додому, а тут вже сигналізація. Київ – місто замків, доводить екскурсовод Павло. Один з них – з уцілілою баштою, схований за ортопедичною клінікою Новоровського. Взагалі замки, здання красиві. Ну, і цікавий екскурсовод дуже цікаво розказує, дуже, ну, так от, живо дуже, і дуже багато таких фактів, дуже цікавих. Найбільше на таких екскурсіях киян, котрі воліють дізнатися більше про своє місто. Їх вабить невідоме та містичне. А піша прогулянка загадковими вулицями та подвір'ями іноді насиченіша, ніж автобусний тур центром. Олександр Мельник, Олександр Терновий, «Факти ICTV».